Вітаю в ефірі телеканалу «Правда тут». Підсумки доби, що минає. Що ж цікавого трапилося в Україні та світі, покажемо вам уже за мить. Мертвий та без деяких частин тіла. Жорстока розправа над столичним педофілом. Чому Олександр Хук залишає посаду заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні? У Нью-Йорку стартували основні дебати Генеральної асамблеї ООН. Петро Порошенко очолив українську делегацію. Серійного педофіла знайшли мертвим в одному із спальних районів Києва. Тіло чоловіка, що за описом схоже на гвалтівника, якого поліція шукає вже тривалий час, вбили на Троєщині. На вигляд йому до 50 років, проте його особу поки не встановили. Поліція зазначає, що на тілі є сліди насильницької смерті, зокрема, відрізаний статевий орган. Наразі копи розглядають можливі варіанти вбивства та встановлюють особу загиблого. Також існує версія, що це могли помститися родичі дівчинки, над якою знущався чоловік, якого підозрювали у педофілії. Уночі у Львові палав закинутий будинок. Пожежа виникла в міжповерховому перекритті двоповерхової цегляної будівлі. Унаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття між першим та другим поверхом на площі 200 квадратних метрів та дах будівлі. Пожежникам вдалося запобігти перекиданню вогню на поруч припарковані автівки, тож від знищення полум'ям врятовано дві вантажівки та причіп. До ліквідації пожежі залучили 23 рятувальника та 6 одиниць спецтехніки. Причину виникнення займання встановлюють. А от в Одесі палав покинутий спальний корпус санаторію «Червоні зорі». З першого поверху вогонь перекинувся на другий поверх і дах будівлі. На місці події працювали два пожежно-рятувальні автомобілі. За словами охоронців санаторію, вони бачили, як до корпусу під'їхав автомобіль, з якого вийшли невідомі та кинули на дах будівлі запальну суміш. Що саме стало причиною загоряння, встановлюють правоохоронці. Увімкни камеру, звільни смугу. Під будівлею Міністерства внутрішніх справ у Києві відбулася театралізована вистава, у ході якої активісти закликали Арсена Авакова нарешті впровадити автоматичну фото- та відеофіксацію порушень ПДР. Зокрема, найболючішим питанням є виїзд приватних автомобілів на смугу для громадського транспорту. Ми зараз їдемо по вулиці Саксаганського в Києві і читаємо кількість оленів, які їдуть по лінії общественного транспорту. Хе-хей, привіт! І така ситуація у столиці щодня. Як тільки не утворюються затори, з'являються сотні водіїв, що із бажанням оминути їх, виїжджають на смугу для громадського транспорту. Та от таким чином вони провокують ще більшу тягучку, у яку потрапляє ще й габаритний міський транспорт. Я дуже зла в деякі моменти, бо я розраховую на якийсь час, а я витрачаю більше часу, щоб дістатися в ту чи іншу точку в місті. Що це можна було б зробити швидше. Чому вони не працюють? Бо, в принципі, їх 19 штук в місті, і я б хотіла не спізнюватись на роботу або на зустрічі. За виїзд на смугу для громадського транспорту передбачено штраф – 510 гривень. Утім, на ділі водії залишаються непокараними. Десятки тисяч машин виїжджають на ці смуги, але це саме через те, що немає належного контролю. Водії відчувають безкарність за ці дії. Відповідно, вони не розуміють, чому ця смуга намальована, і якщо на ній все одно ніхто не буде контролювати. Я неодноразово бачу, як патрульна машина, да, там, або власне, поліція, яка там просто полісмен, який ходить, да? Тобто він просто проходить повз або ж приїжджає повз. Ймовірно, не знаю чому. Тому що, можливо, вони їдуть на якийсь виклик, можливо, в них є якесь завдання. Але те, що це відбувається, це очевидно і це так, це має місце. Тож, аби зупинити вседозволеність водіїв, під будівлею столичного МВС зібралось кілька десятків активістів. Вимагаємо належного контролю за дотриманням правил. Ми вимагаємо те, щоб смуги громадського транспорту контролювалися поліцією, або ж те, щоб була автоматична фотовідеофіксація, закон про яку вже був прийнятий у 2015 році, проте він досі не працює. Аби достукатися до правоохоронців, активісти влаштували театралізоване дійство за участю пасажирського автобуса та приватної автівки. У ролі порушника сам Арсен Аваков. Увімкни камеру! Звільни смугу! Там написано «А», от у нас їде Аваков. Мені здається, може він думає, що Аваков, значить, смуга для нього, але ну, насправді це для автобусів і взагалі громадського транспорту, і 80% людей їздять саме громадським транспортом, а не на автомобілях. Тому, мені здається, важливо розставляти правильні пріоритети в місті і, ну, не знаю, не засмучувати людей, яких більше.
Аби систему автоматичної фіксації порушення ПДР врешті-решт запровадили, активісти зібрали звернення від 1500 небайдужих громадян та передали їх Арсену Авакову. Євгеній Бригар, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». У Дарницькому районі Києва правоохоронці затримали чоловіка, у якого вилучили зброю та боєприпаси. Це 24-річний уродженець Чернігівської області, який раніше у поле зору поліції не потрапляв. Вилучені предмети направили на проведення експертного дослідження. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. У ході проведення практичного етапу операції «Зброя і вибухівка» було отримано оперативну інформацію про зберігання вогнепальної зброї. В ході перевірки даної інформації співробітниками Центрального апарату Служби безпеки України спільно з співробітниками відділу кримінального розшуку Дарницького управління поліції було затримано громадянина, у якого була вилучена снайперська гвинтівка, магазин та 10 набоїв до неї. На Миколаївщині потяг «Інтерсіті» протаранив автівку. Інцидент стався біля населеного пункту Лоцькіне. Автомобіль опинився на колії, проїжджаючи залізничну станцію, підпрацюючи попереджувальні сигнали семафора. У цей час в авто врізався потяг «Інтерсіті» з сполученням Херсон-Київ. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир автомобіля загинули. Відбили атаку ворожого морського десанту. Артилерійські підрозділи, які перебувають в ООС, провели чергові навчання. За легендою, українські бійці вели протидесантну оборону на морському узбережжі. Передана команду на вогневу позицію по ураженню планової цілі. Зараз здійснюється наведення. Після цього буде відкриття вогню. Залпом! 333! Учасники змагань виборювали першість у кількох номінаціях. Тактична оцінювалася злагодженість дій батареї, спеціальна оцінювались уміння та практичні навички особового складу зі спеціальної та технічної підготовки, професійна оцінювалися практичні навички офіцерів у виконанні ними залікових вогневих завдань з бойовою стрільбою, теоретичних знань і практичних навичок з правил стрільби та управління вогнем та курсу підготовки артилерійських підрозділів. Спортивно оцінювалися навички та вміння особового складу витримувати фізичні навантаження та протистояти стомленню в процесі військово-професійної діяльності. Сьогодні ми тренуємо наші артилерійські засоби, які мають бути готові відпрацювати питання під час намагання противника вже безпосередньо висадити на узбережжя. Результат навчань – повна готовність артилерійських підрозділів до виконання призначених завдань. Наприкінці змагань найкращі артилерійські підрозділи та військовослужбовці отримали почесні відзнаки та подарунки. Артилерійського взводу, старшого офіцера гарматної артилерійської батареї. Дякую вам за сумлінне виконання ваших бойових завдань. Служба народу України. Також тактичні навчання по відбиттю та стримуванню агресії з моря були проведені на узбережжі Азовського моря. Екіпажі бронеавтомобілів прикордонників та підрозділи танкістів, що спільно діють в складі об'єднаних сил, вдосконалили питання взаємодії по обороні узбережжя та знищенню надводних цілей і морського десанту противника. Особливу увагу на навчаннях приділили наданню домедичної допомоги на полі бою та евакуації поранених. Спільні навчання з відбиття можливої агресії з моря триватимуть і надалі. Олександр Хуг залишить посаду заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. ОБСЄ – не кар'єрна організація, працювати в її структурах можна не більше 10 років. Термін повноважень Хуга закінчується 31 жовтня. Хто стане його наступником, наразі невідомо. Це рішення буде прийматися керівництвом ОБСЄ. У Нью-Йорку стартували основні дебати Генеральної асамблеї ООН за участі глав держав та урядів. Упродовж 3 днів обговорюватимуть глобальні виклики сьогодення. Українську ж делегацію очолює президент Петро Порошенко. 73-ті дебати Генеральної асамблеї ООН за участі глав держав та урядів відбулися у Нью-Йорку. Делегацію від України представляє президент. Напередодні від'їзду Порошенко грозився неприємними сюрпризами для росіян і вкотре закликав ЄС посилити тиск на Кремль задля невідкладного звільнення всіх українських політв'язнів. Кількість жертв у зв'язку із конфліктом сьогодні сягає понад 35 тисяч. Зокрема, понад 10 тисяч осіб загинули, а кількість вимушених переселенців сягає 1,5 мільйона. Це може виглядати як суха статистика, але для мене та українців це шрам на самому серці.
Також гарант висловив позицію України щодо введення миротворчої місії на Донбас. Хотів би нагадати, що прохання моєї країни про розгортання миротворчої операції ООН на території окупованого Донбасу не розглядалося. Ми розглядаємо це як випробування здатності ООН вирішувати складні конфліктні ситуації. Тест, який все ще потрібно пройти. Натомість Дональд Трамп у своїй 40-хвилинній промові жодного слова не сказав про Україну, розкритикував Іран та закликав демократичний світ бойкотувати цю країну. Не оминувши Росію, щоправда, в контексті газової співпраці з Німеччиною. Та не забув похвалити себе самого. Менше ніж за 2 роки моя адміністрація досягла більшого, ніж будь-яка адміністрація країн за весь час. Це правда. Окремим пунктом гордості для Трампа став налагоджений діалог з лідером КНДР Кім Чен Ином. Я хочу подякувати Кім Чен Ину за його сміливість і за ті міри, котрі він реалізовує, хоча ще доведеться проробити чимало роботи. Однак ми збережемо санкції аж до повної реалізації денуклеаризації. Нагадав про військову агресію Росії секретар ООН Антоніо Гутереш, який закликав увесь світ об'єднатися та не допустити розв'язання Третьої світової війни. Лідери країн повинні турбуватися про свій народ. Разом, як охоронці спільного благополуччя, ми повинні підтримувати, просувати і укріплювати наші багатосторонні зв'язки. Порошенко на полях Генасамблеї проведе низку двосторонніх зустрічей з лідерами європейських країн, країн Африки і Азії, іншими високопосадовцями та українською діаспорою. Крім того, президент візьме участь у конференції високого рівня з питань миротворчості. Він вже встиг провести й коротку зустріч з польським лідером Анджеєм Дудою. Тетяна Попко, новини «Правда тут». Запустити автоматизовану перевірку декларацій, що проаналізує весь масив за 5 годин. У Нацагентстві із запобігання корупції проанонсували запуск системи, яка мала б запрацювати ще 2 роки тому. Бо ж сьогодні з понад 3,5 мільйонів декларацій перевірено лише 350. Чи дійсно система зможе виявити корупціонерів серед чиновників? Дивимось. Декларації посадовців відтепер будуть перевіряти автоматично. Не минуло й 2 років, як Нацагентство із запобігання корупції нарешті готове запустити давно обіцяну систему. Близько 5 днів на те, щоб завантажити всю інформацію з реєстру декларацій, 5 годин для того, щоб власне побудувати за правила аналогічного технічного контролю. Програма сама буде ділити декларації посадовців на 3 категорії. Червоні – з підвищеним ризиком, жовті – ризики є, і зелені – ті, які можна перевіряти в останню чергу. Це має спростити роботу працівникам агентства і пришвидшити перевірки, які в ручному режимі розтягуються на роки. Це вже прогрес, але лише наполовину. Аби перевірки стали повністю автоматичними, до системи ще мають під'єднати всі реєстри, які покажуть, що приховують посадовці. Що ключовий елемент перевірки декларації – це все одно звірення з іншими реєстрами, в тому числі, наприклад, із реєстром довіреностей, який дозволяє побачити майно, на яке права власності немає, але є можливість користуватися. Саме таке майно, зазвичай, наші чиновники намагаються в декларації не вказувати. Доступу до більшості з цих баз НАЗК досі немає. 6 реєстрів Мін'юст обіцяє передати тільки після зміни законодавства. Законопроект вже рік припадає пилом в парламенті. Незабаром агентство відкриють лише податкову базу. Реєстр, який дозволить дослідити питання незаконного збагачення, це реєстр платників податків. На сьогодні знаходиться на державній реєстрації в Міністерстві юстиції цей порядок. Ми сподіваємось на те, що найближчим часом також буде заюстовано і буде можливість обмінюватися інформацією з цим реєстром. Автоматична перевірка активів топ-посадовців мала запрацювати вже разом із першими поданими електронними деклараціями. Однак тоді реєстр декларацій нібито почав давати збій. Розробник і замовник кивали одне на одного. Проте IT-компанії, яка писала програму, навіть почали розслідування. Її й звинуватили у зриві запуску автоматизованої перевірки. Хоча громадські активісти переконували, що винні якраз політики, адже хотіли уникнути перевірки. Тож 2 роки аналізували декларації вручну. З понад 2,5 мільйонів за 2 роки руки дійшли до 350. Однак тепер Європа поставила умову. Без масової перевірки декларацій 600 мільйонів доларів допомоги Україна від ЄС не отримає.
Справа не лише в комп'ютерній системі, базах даних, програмному забезпеченні. Насправді це повільний процес зміни свідомості людей. Хто такі офіційні особи, уряд, чи можна їм довіряти? І я вважаю, що 2 роки для такого великого кроку – це небагато. І я переконаний, будь-якій іншій країні потрібен час, щоб розвивати це. Доступ до результатів перевірок матиме лише Нацагентство. Навіть антикорупційне бюро їх не побачить. Тоді як до результатів попередніх перевірок питання викликали саме в НАБУ. Наприклад, у декларації міністра інфраструктури Володимира Омеляна НАЗК порушень не виявила, тоді як НАБУ підозрює посадовця в тому, що він збрехав, заповнюючи декларацію. За іронією, у тому ж самому підозрюють і колишню голову самого агентства, і його чинну членкиню Наталію Корчак. Новини «Правда тут». Російська делегація не приїхала на 51-е засідання комітету ПАЧЕС з економічних, торговельних, технологічних та екологічних питань, що відбулось у Києві. Про це в мережі Фейсбук повідомив народний депутат, представник України у ПАЧЕС Рефат Чубаров. Додамо, що членами ПАЧЕС є представники 12 національних делегацій, що утворені членами відповідних національних парламентів, зокрема РФ. Позафракційний народний депутат Євген Мураєв, який нещодавно вийшов з партії Вадима Рабиновича «За життя», очолив нову партію «Наші». Про це він повідомив на своїй сторінці Facebook. За його словами, незабаром буде проведено презентацію ідей і програмного наповнення партії. Відсторонили від посади. Юрія Прилипка на 2 місяці відсторонили від обов'язків селищного голови Гостомеля. Такий запобіжний захід виніс Голосіївський райсуд Києва на вимогу прокуратури. Правоохоронці відкрили проти чиновника кримінальне провадження. Юрія Прилипка підозрюють у порушеннях під час капремонту вуличних тротуарів, котре на засідання голова Гостомеля приїхав із групою підтримки, яку очолила його молодша донька. Подробиці засідання розкаже наша Яна Мацієвська. Відсторонення Юрія Прилипка від посади вкотре розглядали у суді. Утім, перед тим, як слуги Феміди мали приступити до розгляду, перед будівлею суду зібрався, так би мовити, мітинг небайдужих. Ми підтримуємо свого мера за те, що на нього зробили такий дуже жорстокий наклеп, в якому ще не розібралися. Нема ніякої правди, нічого, і так просто окліпали. Без коментарів. Утім, усіх прихильників Прилипка привезли організовано 2 бусами, а очолила групу підтримки не будь-хто, а донька гостомельського голови. Ви маєте право не відповідати журналістам, не ведіться на їхні провокації. Ви маєте право не спілкуватися з ними і не відповідати. За Прилипка! Гостомелю потрібен Прилипко! Такі ж пристрасті вирували й у залі судових засідань. Ба більше, тут влаштували театралізований молебень. І очистені всякі зверни, і спасти блаже душі наша. Сам же ж Юрій Прилипко усі обвинувачення слідчих відкидає. Справу проти себе називає сфальсифікованою та політично вмотивованою. Що твориться, твориться. Це безпреділ, як сказалося. Я думаю, суд у нас справедливий, винесе правильне рішення. Якщо він скаже, що я винуватий, я готовий відповідати. Але я рахую так. Спочатку зробити треба докази, взяти, зробити аналізи, пригласити тот, хто виконував. На заказчику привезти в лабораторію, зробити аналізи в лабораторії. Прокурори підозрюють Прилипка у протиправних діях під час ремонту вулиць та встановленні тротуарного покриття у Гостомелі, від чого державі були завдані матеріальні збитки у розмірі 729 тисяч гривень. Метою застосування даного заходу забезпечення відсторонення від посади – це є усунення можливості Прилипка як особи, яка обіймає посаду голови Гостомельської селищної ради, тобто пов'язаний з виконанням організаційного розпорядження та адміністративно-господарських функцій, незаконно впливати на допитаних вже свідків кримінального провадження, для долучення їх до протоколу допиту, а також можливості впливати на інших свідків. Натомість адвокати усі обвинувачення заперечують, а докази прокурора називають необґрунтованими. Залишити без задоволення. Клопотання підтримане підозрюваним. Та суддя все ж підтримав сторону обвинувачення і Прилипка все ж відсторонили від обов'язків голови. Відсторонити Прилипка Юрія Ілліча від посади голови Гостомельської селищної ради сроком на 2 місяці, тобто 26.11.18 року. Ви здивовані, що суд прийняв таке рішення? Звісно, здивовані. То
Тож тепер щонайменше 2 місяці Юрій Прилипко не зможе виконувати обов'язки селищного голови. Замість нього повинен це робити його заступник. Утім, і він зараз перебуває на межі відсторонення від посади. Тож хто очолить селище, наразі невідомо. Яна Мацієвська, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Прозоре будівництво. В уряді презентували відкриту систему розгляду дозвільних документів у будівництві. Для чого і як вона працює, далі розкажуть наші журналісти. Відкритість та прозорість. Державна архітектурно-будівельна інспекція України на засіданні уряду презентувала онлайн-платформу «Прозора Дабі». Як зазначив Олексій Кудрявцев, така система має першочергове завдання – подолання корупції та переведення процедур у сфері будівництва у публічну площину. Запуск цієї платформи – це свідомий крок по боротьбі з корупцією. І коли він запрацює в повну силу, ми плануємо, щоб вся дозвільна документація була в відкритому доступі. Бо прозорість, відкритість і доступність – це сьогодні ті шляхи, по яким ми йдемо. Наразі система вже працює, однак нею не охоплено усі обласні управління та місцеві органи Держархбудінспекції. Сервіс дозволяє в онлайн-режимі переглянути статус розгляду документації, яку забудовник подає до ДАБІ. Тут вказано кінцевий термін та результат розгляду. Та ж сама ДАБІ не може працювати так, як вона працює з нами, з десятками тисяч інших підприємств, які є в Україні. А запроваджена онлайн-система дасть можливість усім, і тому числі нашому підприємству, діяти саме таким чином. Чиновники запевняють, ця система стане таким собі індикатором роботи органів Державної архітектурно-будівельної інспекції. Відповідно, обіцяють, що необґрунтованих затягувань та відмов не стане як таких. Якщо ми кажемо про ризики впровадження, я ще раз наголошую, те, що стосується центрального рівня, ми це забезпечуємо. Тому нам дуже важливо, щоб до цієї системи або підключилися органи місцевого самоврядування, які надають дозволи СС1, СС2, або взяли таку ж платформу і продемонстрували для своїх громадян, яким чином прозоро відбувається розгляд і надання документів. Геннадій Зубко каже, корупційні схеми у будівельній сфері на рівні із митницею. Тут в хабарях зацікавлені і посадовці, і забудовники. Доступ до платформи ДАБІ матиме кожен громадянин. А це, у свою чергу, допоможе зламати корупційний зв'язок, певен Володимир Гройсман. Було моє доручення, щоб ми зробили абсолютно прозорі механізми забудови, введення в експлуатацію, через електронні майданчики, щоб нікому не було повадно приховувати якісь сплати, виплати і так далі, і щоб зменшити абсолютно і зліквідувати будь-які прояви зловживань в цьому питанні. Вже 1 листопада Державна архітектурно-будівельна інспекція відкриє доступ до інформації про проведення позапланових перевірок. Сервіс «Прозора ДАБІ» для перегляду вже доступний. Богдан Лугунов, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Львівська міська рада виділила додаткові кошти в розмірі майже 6 мільйонів гривень для встановлення надбавки за складність та напруженість у розмірі 10% педагогічним працівникам дошкільних та позашкільних навчальних закладів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Загалом йдеться про 3,5 тисячі працівників закладів освіти Львова. Ужгород отримає від Українського культурного фонду гранту майже 500 тисяч гривень на реалізацію інноваційного культурно-мистецького проєкту «Дні нового кіно». Даний проєкт передбачає 3 блоки – публічні кінопокази, міжнародну конференцію на тему «Спільне виробництво кіно в рамках транскордонного співробітництва» та спеціалізований скаут-тур для представників кіновиробничих підприємств. Він сприятиме побудові на Закарпатті сучасної кінематографічної структури. Ціни на сигарети вкотре зростуть. Нововведення Міністерства фінансів передбачатиме збільшення акцизної ставки на тютюнові вироби у рамках європейських реформ в Україні. План вже підтримали в уряді, тож зростання цін на цигарки до мінімальних 40 гривень за пачку – це лише питання часу. Такі ціни українці спостерігатимуть вже з січня 2019 року. Нові правила, нові ціни. Згідно з домовленостями з Європейським Союзом, акцизний план, представлений Міністерством фінансів, передбачає підвищення цін на тютюнові вироби. Минулорічні розрахунки збільшення акцизної ставки за правилом 30% зараз і по 20% щорічно виявились хибними. Тож зараз у Мінфіні представили оновлені та радикальніші умови. Знаємо, що в Україні є зобов'язання стосовно підвищення акцизів на тютюнові вироби. Згідно цих зобов'язань, відповідно до угоди про асоціацію, Україна до 2025 року має підвищити акциз відповідно до європейських стандартів, який складає 90 євро на 1000 штук.
Нова реформа Мінфіну передбачає два основні пункти. Перший – підвищення загальної акцизної ставки на 31%. Друге – впровадження так званого фіскального механізму, що встановить на тютюновому ринку мінімальні ціни. Утім, саме ось цей другий пункт бентежить тютюновиробників найбільше. Вартість пачки у найбільш масовому сегменті середній і нижче середнього зросте на 8-12 гривень, то для дорогих і преміальних це зростання буде всього 5. Фіскальний механізм не діє на сигарети дорогі і преміальні, тобто на ті, які наймасовіші в портфелях цих трьох компаній, які зробили на ринку фактичну, як на мій погляд, цінову змову. Тож ці зміни заради якнайшвидшого виконання угод з Євросоюзом йдуть усупереч загальним правилам, встановленим Антимонопольним комітетом, адже це фактично знищить конкурентоспроможність окремих гравців сигаретного ринку. Експерти ж запевняють, що подібні тютюнові війни – цілком природний процес. Кожна сторона видумує, що можна зробити. Одна сторона почала шукати якісь речі в законодавстві, щоб його обійти. Інша сторона запропонувала збільшити акцизи для якраз менших виробників. Утім, обурення підприємців аж ніяк не вплине на загальну євророформацію. Незалежно від переможця, кожен із них в довгостроковому прогнозі буде зобов'язаний платити. Більше страждатимуть лише самі палії. Ми ще в 17-му році рахували, скільки буде коштувати пачка сигарет. До 100 гривень в цінах минулого року. Тобто там у 2024-му це буде означати, що пачка сигарет може коштувати 130 гривень за 20 штук. В інтересах європейців – зменшення об'ємів контрабанди з України. Утім, підвищення може призвести і до стрімкого розвитку чорного ринку тютюну і в самій Україні. Тому ми з вами будемо мати не тільки контрабандні або, скажімо так, тіньові виробництва, але й в тому числі, знаєте, виробництва такі власні, коли люди будуть крутити самокрутки. Я спочатку думав, що це жарти, але ні. З іншого ж боку, прогнозовані проблеми тіньового ринку також не є критичними. Це вже у компетенції правоохоронних органів, тоді ж як зобов'язання перед громадськістю та, зокрема, їхнім здоров'ям уряд виконав, упевнені активісти. Ми повинні пам'ятати, що в Україні щороку від хвороб, викликаних курінням, передчасно помирає 85 тисяч людей. Міжнародний досвід і рекомендації ВООЗ показують, що недостатньо лише забороняти продаж сигарет неповнолітнім, потрібно запроваджувати інші додаткові заходи для того, щоб зменшувати привабливість тютюнових виробів. До того ж, зміни в акцизних правилах – це неабияка інвестиція в бюджет країни. За даними Держказначейства, тільки в липні цього року від тютюнових акцизів бюджет наповнився на понад 4,5 мільярда гривень. При цьому за перше півріччя 2018-го ринок сигарет в Україні скоротився на 10%. Арман Лазарян, Сергій Ковальов, новини «Правда тут». В Україні є 6 об'єктів, де захоронені радіоактивні відходи часів діяльності військових програм Радянського Союзу. 3 з них наразі не підконтрольні території, а решта можуть нести загрозу навколишньому середовищу. За підтримки НАТО в Україні запускають проєкт із ліквідацією радіоактивних відходів на Кіровоградщині. Яку загрозу несуть та коли зможуть ліквідувати військові могильники, дізнавалися наші журналісти. У селі Цибулево Кіровоградської області розташований військовий могильник з радіоактивних відходів. Він утворився внаслідок реалізації військових програм радянської армії у 60-х-90-х роках минулого століття. Для зменшення їх негативного впливу на навколишнє середовище та населення, а також приведення території об'єктів до екологічно безпечного стану, Україна та НАТО об'єдналися і спільно виконують і реалізують це завдання. Трастовий фонд НАТО профінансує ліквідацію могильника в Цибулево. Вартість проекту сягає 1,5 мільйона євро. Третю частину із них оплатить Німеччина. Відповідно до всіх міжнародних норм та стандартів, цей проект буде реалізований упродовж 18 місяців. Завдяки його реалізації ми зможемо очистити цю територію та усунути загрозу можливого незаконного використання та розповсюдження відходів. В Україні є 6 об'єктів, де захоронені радіоактивні відходи, що утворилися унаслідок виконання військових програм Радянського Союзу. 3 із них наразі на непідконтрольній території. Це питання безпечності тих об'єктів, які не знаходяться на контрольованій нами сьогодні території, має бути об'єктом уваги як МАГАТЕ, як відповідних інституцій Організації Об'єднаних Націй, так і НАТО, так і ОБСЄ.
Рівень радіаційної небезпеки наразі невідомий. Найближчим часом Держатомагентство проведе оцінку безпеки об'єкту. Держатомрегулювання в рамках своєї компетенції проводить державну експертизу ядерної та радіаційної безпеки такого проєкту вилучення і перевезення радіоактивних відходів і буде забезпечувати контроль за тим, щоб роботи всі виконуватись ліцензованою організацією. Після проведення екологічних, радіологічних обстежень буде визначено порядок виконання робіт та стан небезпеки самого об'єкта. Вкриттям цього могильника, вилученням цих радіоактивних відходів, їх кондиціонування, характеризації, фасування в спеціальні контейнери і переміщення вже в цих контейнерах до місць їх постійного зберігання. Заключним етапом є рекультивація повна цієї території до того первісного стану. Це вже другий спільний проект НАТО та України. Декілька років тому Альянс успішно допоміг перезахоронити радіоактивні відходи в Житомирській області. Ірина Ніколенко, Яна Мацієвська, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Відтепер студенти Львівського вишу можуть залишати відгуки про університет і викладачів у спеціальному додатку. З ПУДЕЄм потрібно лише відсканувати QR-код і все, пиши, що заманеться. Тим паче, що залишити коментар можна анонімно. А от хто ж читатиме відгуки та для чого взагалі це потрібно, розкажуть наші журналісти. Натискаємо на це посилання і нас перекидує прямо на сайт. Тут ми бачимо якість навчального матеріалу від 0 до 5, все в зірочках, все просто. Відповідальність викладачів, якість роботи деканатів і загальна оцінка закладу. Далі тут можна залишити побажання, будь-що можна писати, як я і говорив, можливо прикріпити фото і перейти далі. Ось так просто, відсканувавши QR-код та натиснувши кілька клавіш, студент може залишити коментар про свого викладача. Анонімно чи ні, обирати уже з ПУДЕЄю. Далі коментарі будуть відсортовувати і врешті-решт відгук може потрапити навіть до ректора. І все це завдяки всеукраїнському сервісу відгуків Revision, який запровадять у львівських вишах. Тут ми можемо зробити одну єдину систему всіх відгуків, але вони будуть конфіденційні, вони будуть закриті для загальної маси людей, але вони будуть давати нам розуміння, як лідерам студентського самоврядування, так і очільникам адміністрації, що робиться в самому закладі, тобто що про нього думають студенти напряму і анонімно. Уже зовсім скоро наліпки з кодами з'являться у коридорах вишів, а поки про сервіс ПУДЕЄ дізнаються від нас. І одразу кажуть, що хотіли б отримати від цієї програми. Всі на різні факультети поступають. І з цієї сторони це буде дуже корисно, оскільки навіть на моєму факультеті історичному, соціології, дуже багато чудових, прям ідеальних викладачів, про які всі повинні знати. Стає цікаво, що це за викладач, як він викладає, хороший, поганий, хочеться якихось, щоб знати, чого очікувати. І шукають в інтернеті, але, на жаль, поки що нічого не було до того, і якихось відгуків про викладачів було досить складно знайти. Диву даються й викладачі, уже з нетерпінням чекають перших відгуків, а разом з тим, піджартовуючи, просять створити ще один сервіс, де вони також зможуть залити відгук про студентів. Я вважаю, що студенти повинні знати так само, що думає про них викладач, а не завжди це на занятті можна сказати, тому що не вистачає часу, потім сказав щось позитивне про одного, а інший образиться. До культурної столиці цей сервіс привезли з Житомира. Розробники подарували львівським вишам цей портал абсолютно безкоштовно. З моменту створення сервісу ми з партнерами прийняли рішення, що сервіс буде мати два напрямки розвитку. Напрямок комерції, де йде безпосередньо бізнес, і напрямок держави, де ми вирішили робити сервіс безкоштовним, субсидіальним. Тобто ми повністю даємо цей інструмент для держави безкоштовно. Сервіс працює не тільки у сфері освіти, а ще й у медицині та інших галузях. За рік ним уже скористалися близько 400 компаній. Юлія Янішевська, Катерина Азарова, Григорій Сюськін. Правда тут. Ми ж продовжуємо випуск новин. Далі розповімо про новини світу та культури. З-поміж іншого почуєте про таке. Росія підвищує пенсійний вік для жінок. Чому влада Швейцарії відмовила у видачі посвідки на проживання Абрамовичу? Та хто став автором найбільшого муралу у Житомирі? Російська Держдума схвалила всі поправки президента Російської Федерації Володимира Путіна до законопроекту про пенсійну реформу. Зокрема, була схвалена поправка президента про підвищення пенсійного віку для жінок з 55 років до 60 замість 63, як просила Держдума. Поправки Путіна були схвалені одноголосно. За них проголосували 385 депутатів. Тих, хто голосували проти і утрималися, не було.
Влада Швейцарії відмовила у видачі посвідки на проживання російському бізнесменові Роману Абрамовичу, оскільки запідозрила його у відмиванні грошей. Федеральна поліція Швейцарії вважає, що російський олігарх становив би загрозу громадській безпеці і завдав би репутаційного ризику країні, якщо став би резидентом. У Абрамовича його причетність до криміналу спростовують. Уряд Туркменістану з 1 січня 2019 року припинить безкоштовно надавати жителям країни електроенергію, газ, воду та сіль. Водночас Народна Рада країни постановила забезпечувати населення з нового року електроенергією, газом, водою та сіллю на платній основі за пільговими цінами. Уряд Туркменістану доручено підготувати та подати на розгляд президента нормативно-правові акти, пов'язані з виконанням цієї постанови. Більше світових цікавинок дивіться у дайджесті від наших журналістів. У Перу поблизу міста Куско сталася жахлива ДТП. Автобус із 35 пасажирами впав у 300-метрову ущелину. Як зазначається, причиною трагедії стало зіткнення автобуса з іншим автомобілем. Після удару пасажирський автобус впав у прірву. 23 людини загинули внаслідок інциденту. З ущелини рятувальникам вдалося дістати тіла 21 людини. Ще двоє осіб померли у лікарні. Іншим 12 пощастило. Зараз врятовані на лікарняному ліжку. Рідні та близькі отримали списки загиблих. Вперше під час тактичного навчання в Арктиці було застосовано береговий ракетний комплекс «Бастіон», поставлений на озброєння тактичної групи Північного флоту. Він перебуває у районі архіпелагу Новосибірських островів. Стрільби по мішені в акваторії моря Лаптєвих, що імітує загін кораблів умовного супротивника, велися з узбережжя острова Котельний. Як зазначається, навчання з виконанням ракетних стрільб проводилося щодо захисту арктичної острівної зони та морського узбережжя Російської Федерації. Також у Міноборони додають, що ракетна стрілянина по морській мішені у морі Лаптєвих було виконано надзвуковою протикорабельною крилатою ракетою «Онікс». Раніше комплекси «Бастіон» вже запустили на бойове чергування у складі берегової ракетно-артилерійської бригади в Мурманській області Росії. Міністерство торгівлі США оголосило про впровадження санкцій щодо ще 12 російських компаній. На думку міністерства, дії компаній суперечать національним інтересам США. Російським підприємствам, що потрапили у список, фактично закривають легальний доступ до американських товарів і технологій. Тобто американське міністерство буде відмовляти у ліцензії на постачання тим, хто захоче продати будь-який американський товар російським компаніям із опублікованого списку. Це означає заборону на постачання будь-якого товару або програмного продукту американського походження, на які поширюються правила експортного контролю США. Лоукост авіакомпанія Ryanair скасовує 190 рейсів через страйки, що оголосили профспілки у 6 європейських країнах, а саме Іспанії, Бельгії, Голландії, Португалії, Італії та Німеччині. Члени екіпажів Ryanair оголосили про страйк у 5 країнах світу. У компанії попередили, що скасування рейсів зачепить близько 30 тисяч пасажирів. Нагадаємо, співробітники вийшли на страйк, тому що незадоволені тим, що вони змушені отримувати свою зарплату на ірландські банківські рахунки, що впливає на їхній кредитний рейтинг у рідній країні. Ryanair наголосила, що погодилась перейти до місцевих контрактів, законів та оподаткування якнайшвидше, утім лише у наступному році. Папа Римський Франциск став першим главою держави, який отримав електронне резидентство Естонії. Електронне посвідчення особи йому вручила особисто президент Керсті Кальюлайт. Зазначається, що Естонія стала першою країною світу, яка з 2014 року пропонує віртуальне резидентство іноземцям. Електронні резиденти можуть користуватися широким спектром онлайн-послуг держави. У столиці стартує 29-й міжнародний фестиваль «Київ Мюзік Фест 2018». Він триватиме по 8 жовтня. «Київ Мюзік Фест» – це 5 симфонічних, 7 хорових, 10 камерних концертів, концерт-презентація нового видання, світові українські прем'єри, музика 10 країн. Україна, Польща, Ізраїль, Німеччина, США, Великобританія, Швейцарія, Канада, Франція та Китай. Домінуватимуть на форумі традиційно-симфонічні концерти. Відкриття фестивалю відбудеться у Національній філармонії України 29 вересня. На Київщині стартували змагання серед юних спортсменів. Білоцерківські школярі загальноосвітніх навчальних закладів взяли участь у щорічних змаганнях з футболу. До спартакіади долучились 22 команди зі всього міста. З юними футболістами спілкувалися наші журналісти. 10 років свого життя Костянтин присвятив футболу. Бачу своє майбутнє в футболі, хочу десь спробувати себе після того, як закінчу школу.
хочу десь спробувати грати в професіональній команді. В минулому році друге місце на Україні займали. Костянтин із командою приймає участь в змаганнях з футболу серед загальноосвітніх навчальних закладів. Постійно змагаються в міжшкільних чемпіонатах та Кубку Гусіна. Хлопці сильні, у мене завжди були, не знаю, ми два підряд Кубок Гусіна вигравали 2 роки підряд, про рік тільки програли. Два чоловіка в Чорноморець в цьому році поїхали тренуватись. Стараємося готувати дітей, щоб якісь були результати. Приймає 22 команди. Імена переможців буде відомо пізніше. Фінал гри запланований на 12 жовтня. Дітей, які приймають участь також в цих змаганнях, вони приймають участь у чемпіонаті Київської області з футболу, а також у чемпіонаті України з футболу. Що поле дуже-дуже загружене, тому ми проводимо по 2 гри в день. Футбольне життя Білої церкви активно розвивається. Юні спортсмени постійно приймають участь у змаганнях, а найкращі стають учасниками футбольних клубів. Ірина Ніколенко, Яна Мацієвська, Олег Богданов. Новини «Правда тут». На житомирських вулицях можна помітити багато цікавих стріт-артів. Значну їх частину створив місцевий художник Дмитро Краб, автор муралу «Житомир» та серії «Українська абетка міста». І от зовсім скоро він презентує масштабний проект – 15-метровий мурал «Трисвіт», що стане найбільшим вуличним мистецьким об'єктом Житомира. Ідея створення муралу прийшла митцю ще рік тому, проте організація даного задуму потребувала багато сил та коштів. Полотном для малюнку стала стіна 5-поверхового будинку на Покровській. Як зазначив художник, для того, щоб зображення було яскравішим, стіну довелося утеплити та зробити з неї чисту рівну поверхню. Ім'я спонсора проєкту Краб поки не розкриває, каже, що все розповість на офіційному відкритті. Тим паче жителі будинку не проти, адже їм і стіну утеплили, і красу навели. Ось так ми завершуємо наш випуск новин. Більше інформації ви знайдете на інформаційному сайті «Правда тут» у мережі інтернет. Побачимось з вами завтра. Бережіть себе!